Згідно із кодексом газорозподільних систем для внутрішньобудинкових мереж, які не є власністю ПАТ «Полтавагаз», тобто житлові кооперативи та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків мають укладати спеціальні договори із підприємством. Тільки після настання договірних відносин «Полтавагаз» може забезпечувати заходи безаварійної експлуатації газорозподільних систем. Були в нас випадки, що пошкоджуються газові труби, є витоки. Обслуговувати ми їх не можемо, так як у нас немає договірних відносин з ними. Якщо трапляються якісь випадки, недавно в нас упала глиба снігу, пошкодила газопровод. Ці роботи ми виконали б в той самий день, а так як у нас договірних відносин немає, в нас виїхала аварійно-диспетчерська служба. Наразі «Полтавагаз» вже має більше 30 укладених договорів із ОСББ. Ще 5 з'являться після Нового року. По провулку Великому у Полтаві мешканці у вівторок зранку підписали із підприємством такий договір. А вже вдень до них приїхала бригада газовиків. Фахівці провели технічне обслуговування фасадного газопроводу, перевірили на щільність газову мережу та відновили газопостачання будинку у повному обсязі. Газовики, які обстежують і проводять ці роботи, вони забезпечують безаварійну подачу газу, унеможливлюють якісь випадки, які призводять до різних ситуацій. Принагідно треба зазначити, що укладання таких договорів – це не примха «Полтавагазу», а законодавча вимога, яка передбачена кодексом газорозподільчих систем, яким підприємство керується в своїй роботі. А от відсутність укладених договорів між газорозподільною організацією і споживачем може спровокувати ситуацію, що позбавить будинки ОСББ та житлових кооперативів можливості отримувати якісні газові послуги.